Організм людини – практично досконалий біологічний механізм. За добу наше тіло здійснює близько 100 тисяч ударів серця, 10 тисяч моргань і 20 тисяч вдихів. Саме дихання забезпечує основну потребу організму в кисні, а також дозволяє нам насолодитися запахом свіжозмеленої кави, морозного ранку і домашньої випічки. Щорічно тисячі людей страждають від пошкодження верхніх дихальних шляхів, втрачаючи можливість повноцінно жити. Саме тому провідні вчені Харківського національного університету радіоелектроніки взялися за пошуки вирішення цієї проблеми. Носове дихання – це дуже важливий фізіологічний процес. Його порушення приводить в першу чергу до зниження якості життя, а в подальшому до розвитку різних захворювань. Тому лікарями від Харківської обласної клінічної лікарні було поставлено завдання створити пристрій для доказового об'єктивного тестування носового дихання. Такий пристрій було розроблено на кафедрі біомедичної інженерії в лабораторії мікроконтрольних систем під керівництвом професора Семенця. В основу пристрою покладено принцип задньої активної риноманеметрії при форсованому диханні. Це відрізняє пристрій від відомих аналогів та дозволяє проводити тестування в екстремальних умовах. Це дуже важливо для спортсменів, наприклад, та військових. Технічною основою пристрою є блок перепадно-витратних характеристик ПВХ. Він дозволяє отримувати дані щодо так званого аеродинамічного носового опору верхніх дихальних шляхів. При тестуванні пацієнту пропонується виконати декілька дихальних маневрів в масці, а потім дані передаються до подальшого аналізу до комп'ютера. Використання цього пристрою дозволило розширити уявлення щодо функціонування верхніх дихальних шляхів, наприклад, щодо функціонування м'якого піднебіння. Це дозволяє покращити лікування таких захворювань, наприклад, як храп та дихально-нюхальні порушення. А об'єднання даних функціональної риноманеметрії з даними комп'ютерної томографії дозволяє виконувати віртуальне моделювання та комп'ютерне планування ринохірургічних втручань. Носове дихання має надзвичайно важливе значення для життєдіяльності організму. У зв'язку з цим головна функція порожнини носу полягає в проведенні повітря до легенів, що забезпечується сталими аеродинамічними характеристиками порожнини носу та його структур. Визначення причин, що причиняють ці зміни, має надзвичайно велике значення. У вирішенні цієї проблеми ми знайшли підтримку у науковців Харківського національного університету радіоелектроніки в особі професора, завідувача кафедри Авруніна Олега Григоровича, який розробив дуже цікаву, сучасну теорію аеродинаміки носового дихання в нормі та патології, а також разом з професором Семенцем Валерієм Васильовичем створили дуже цікавий, я би сказав, не маючи аналогів у світовому виробництві медичної техніки, апарат для визначення характеристик носового дихання та його порушень. Працюючи на кафедрі біомедичної інженерії, учені Харківського національного університету радіоелектроніки взялися за розробку ефективної системи діагностики порушень роботи верхніх дихальних шляхів. На даному етапі вже створений прототип, який на даний час проходить клінічні випробування в Харківській обласній клінічній лікарні під керівництвом лікарів Харківського національного медичного університету, кафедра отоларингології. Апарат при проведенні апробаційної роботи виявив себе з самого найкращого боку. Він компактний, він дуже легкий, він дозволяє визначати не тільки сталий, так сказати, тиск порожнини носу або швидкість руху, але й оцінювати якість носового дихання в передніх чи задніх відділах. Тобто дозволяє комп'ютеризувати цю систему і виявити
ті місця в порожнині носу, які потребують корекції або видалення. І дозволяє комплексно оцінювати всі ті зміни, що порушують носове дихання. І я думаю, що аналогів йому на теперішній час немає. Для запуску в серійне виробництво необхідно провести пошук інвесторів та зацікавлених людей, які зможуть допомогти нам матеріально, щоб ми могли використовувати цей пристрій для діагностики захворювань функцій нюху в кожному кабінеті лор-діагностики. Перспективи використання цього пристрою дуже великі, тому що на даний час не використовують дослідження функцій нюху без об'єктивних доказових методів діагностики, тому що на даний час усі запропоновані методики потребують великої витрати часу та розхідних матеріалів. Не кожен пацієнт може, по-перше, оплатити цю послугу, якщо це приватний кабінет, та держава не забезпечує пристроями та методами для використання у державних лікувальних закладах. Цей пристрій може дозволити спростити цю процедуру та розширити діагностичні можливості пацієнтів та лікарів